покажете, що у вас в холодильнику за Що за прикол? Який холодильник? Ти даєш мені, значить, ну я попереджую циц, молекула. Ну там повісилась миш, я тебе попередив. Всі так кажуть, яка миша Да, один. да, да. Ого, то в тебе якийсь такий ЖК модний, стільки дверей. Двері є всюди, навіть в туалеті. А на якому поверсі живеш? Водіще. Ти боїшся казати поверх, що будуть до тебе якісь фанати ходити? Там консьержка Сталін в юбці. Пускаєш мене в свою берлогу? Да. Дуже гарна квартира, в тебе така велика, така простора. Скільки платиш за оренду? 48. О, бачу, що дівчата такі бувають в гостях. А костелі наша тобі? На всякий випадок. Бінчик. Одні, другі маю, треті. Та духи одні. А Dior Sauvage немає в тебе, ні? Продав. Не аб'юзер. Перекупом продав. Тебе так багато взуття. То не все. Ти його колекціонуєш? Ні, тут речі теж. Це мої талісмани. Я в них вже сплю хорошо. Якесь робоче місце, там робоче І місце. тут, і там. Тут ще є, значить, спальня. Срач показувати буде. Гаскон потребує терміново жіночого мужнього плеча, яка б навела порядок. Ще одна ванна? А можете додому. Яке додому? Холодильник показує. Він не працює, диви, морозильну розібрали. Я тебе попереджував. Чого ти кричиш? Що гониш? Це є справжнє. Як воно смердить. Є одне все. яблуко. А ти не забудь підписатися і поставити лайк.